Перші новини п'ятниці, далі в ефірі ЮА Сума. Доброго ранку. Штормове попередження та морози на Сумщині. Відсьогодні, за інформацією Укргідрометцентру, очікується зниження температури повітря до 16-21 градусів морозу, місцями до 25 градусів морозу. Зранку у Сумах температура 8-10 градусів, триматиметься похолодання до 26 лютого. Під зоряним дахом ночі у Сумах презентували книгу художника та живописця Миколи Жулінського. Видання, як зазначає автор, про життя. У книзі понад 40 оповідань автора та власні ілюстрації. Книжка вона з'явилася спонтанно. Просто був такий період, коли треба було, ну якби я вже говорив, на такі були ночі безсонні, і треба було якось вбити час. Я почав потихеньку писати. Потім мені це сподобалося. Є тут великі оповідання на 30-40 сторінок, є дуже маленькі, є афоризми. Тобто вона якби побудована таким чином, щоб не можна було прочитати, наприклад, якщо в нас немає часу, прочитати за 10 хвилин, а якщо є більше часу, можна і за 2 вечори, за 3 вечори. Тобто книжка спрямована на те, щоб підняти настрій в людини. Як ми живемо в такому бурхливому світі, в такому повному негаразді, я думаю, це як ліки від поганого настрою. Детальніше про те, хто прийшов на виставку, дивіться у наступних випусках новин. Велику котячу вікторину влаштують у Сумах. У книгарні «Є» відбудеться захід для дітей віком від 8 до 12 років. 36,6 котів – саме стільки хвостатих героїв львівської авторки Галини Вдовиченко. Ми сповідуємо головну нашу цінність про те, що найкраще провести вихідний день з гарною книжкою у гарній компанії. Ми будемо вигадувати образи для себе котячі, будемо фантазувати, як би ми могли виглядати, якби ми були котами. Будемо відповідати, дітки наші будуть відповідати на, ну, у тому числі, каверзні запитання, які пов'язані зі способом життя котів. Захід відбудеться у суботу, 24 лютого о 12 годині. Він безкоштовний, подібно влаштовують щовихідних. Квадра масляна. На Мамаївщині у Сумах відбудеться проводи зими. Діти та дорослі позмагаються на мотобайках, квадроциклах та підбайках. Також там влаштовують показові заїзди, ігрову дитячу та розважальну програму. Цей захід влаштовують щороку в останній день зими. Ми проводимо не просто какие-то соревнования, заезды между собой. Мы стараемся сделать детям праздник. Небольшой детский праздник, который, наверное, больше общий, чем наш какой-то внутрисемейный. Мы приглашаем многих друзей, мы приглашаем город, приглашаем с города детей, ставим аттракционы, делаем пинбол, всегда играет музыка, конфеты, подарки. Это, наверное, популяризация квадроспорта, квадродвижения, воспитание культуры катания, в том числе в городе. Захід безкоштовний, його початок о 10-й годині у неділю 25 лютого. Виконком Федерації легкої атлетики України затвердив склад збірну на чемпіонат світу у приміщенні, яке прийматиме англійський Бірмінгем 1-4 березня цього року. Українську команду представлять 17 атлетів, 5 чоловіків та 12 жінок. Серед них – сумчанин Віталій Бутрим, який змагатиметься у бігові на 400 метрів та естафетному бігу 4 по 400 метрів. В її склад потрапив і Євген Гуцал, який нині представляє Волинську область. Уродженка Сум Анна Плотіцина змагатиметься на 60 метрів з бар'єрами. Більше новин через півгодини. Бажаю вам бадьорого ранку. До зустрічі.